На 146-й день війни рашисти вдарили по центру Краматорська. Авіаційні ракети спричинили в житлових багатоповерхівках пожежі. Відомо щонайменше про одного загиблого цивільного. Сусідній Слов'янськ теж опинився під атакою. Пошкоджені приватні будинки. Є інформація, що люди під завалами. 4 вибухи, багато домівок пошкоджено, люди в завалі, є 300. На щастя, без, поки що без жертв. Уточнюємо інформацію, тримаємось ми разом, бережіть себе. Окупанти за добу обстріляли Донеччину 26 разів. Били по 9 населеним пунктам з авіації, ракетних установок, градів та ураганів. Потерпає і Одещина. Атаковано Одещину 7 ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Одну збито силами протиповітряної оборони. Решта 6 влучили в мирне село. Зруйновано і загорілося 5 приватних будівель. Постраждали школа, будинок культури, декілька інших приватних садиб, автомобілів. Постраждало 6 цивільних осіб, з них одна новороджена дитина. На морі продовжується штормова погода. Та разом з тим корабельне угрупування ворожого флоту посилено до 3 ракетних та 3 великих десантних кораблів. Їхні наміри і задачі незмінні. Рівень загроз від застосування, в тому числі і 24 ракет типу «Калібр», залишається високим. Не нехтуйте повідомленнями про повітряну небезпеку. Пильнуйте ситуацію і підозрілих осіб. Інформуйте компетентні органи. Не наражайте себе і близьких на неприємності і біду. А щоб підняти бойовий настрій тим, кого захищають, наші військові з 28-ї окремої механізованої бригади показали, як знищують окупанта, котрий прийшов з війною на українську землю. Артилерія знаходиться на тій же позиції, там 4 ствольних розрахунки. Ціль активна, ціль веде вогонь. На позиціях ми ще бачимо щонайменше 2 розгорнуті ствола. Якщо по ним стріляти, можемо трошки скоригувати артилерію. Попадіть, хлоп. Ой-ой-ой. І як би не було важко, українські військові відбивають штурми росіян. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний зауважив, завдяки гарній роботі іноземних хімарсів вдалося стабілізувати ситуацію на полі бою.